Роки консервації, знищена електрика, проблеми з ходовою частиною. Все це не завадило миколаївським волонтерам народного проєкту повернути до життя унікальну військову машину. Перший з двох великих артилерійських тягачів своїм ходом заїхав на платформу і відправився до зони антитерористичної операції в повній бойовій готовності. Роботи над машинами БАТ-2 розпочалися ще в січні. Тоді на тягачах не те, щоб не працювало деяке обладнання. Двигун завести було неможливо. До того ж, ніякої документації на інженерні машини військові надати не змогли. Виручив волонтерів інтернет. Силами волонтерів, совместно з військовослужащими, проведен капітальний ремонт цих машин. Ремонт коснулся всего, и электрической части, которая была выведена из строя, по всей вероятности, еще в Крыму, и двигателя, и ходовой части. БАТ-2 – машина надпотужна і багатофункціональна. Роботи її сьогодні в зоні антитерористичної операції більш ніж вистачає. Відвал машини в залежності від кута роботи може як корчувати дерева, так і викопати кювет. Лебідка тягне 25 тонн вантажу з відстані в 100 метрів. Кран піднімає 2 тонни на висоту до 7 метрів. І при всьому цьому машина швидка, а за прихідністю нічим не відрізняється від танку, яким, власне, і є. Самое сложное в этой машине, безусловно, это очень сложная электрика. Мы впервые столкнулись с такими технически сложными элементами, потому что это танк, на котором установлены инженерные элементы: бульдозер, кран, лебедка. Все это управляется автоматикой, это электрическая часть. Ну и, безусловно, конечно, достаточно сложный и мощный двигатель, который тоже потребовал ремонта и внимание к себе. У двигуні, до речі, довелося відновлювати систему охолодження. Паливна система теж була в стані від ідеального далекому. Крім цього, волонтери чимало попрацювали зі зварювальним апаратом і на кузові тягача, і всередині. Втім, все це було немарно. Перша з двох машин своїм ходом прийшла з ремонтних боксів до місця завантаження, заїхала на платформу та вирушила до зони антитерористичної операції. А як все починалося майже рік тому? Ліхтарики, батарейки, форма, бронежилети, каски. Ні, все це залишилося. Але відтепер волонтерська допомога виглядає і так. Перший відремонтований народним проєктом великий артилерійський тягач відправляється до зони антитерористичної операції. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.